Обіцяний циклон прийшов до Одеси ще ввечері 4 грудня. Правда, поки що у вигляді дощу. Деякі міські вулиці навіть були підтоплені. Комунальники постійно працювали, займаючись розчищенням стоків в зливову каналізацію. Працівники КП «Міські дороги» були змушені відкачувати воду на вулицях Мечникова, Хімічної та Промислової. Прогнози синоптиків про прихід до Одеси циклону в цілому збуваються. Температура повітря сьогодні очікується до 7-8 градусів тепла з дощем. І вже в ніч вона почне знижуватися приблизно до нульової. А дощ переходити в сніг та ожеледицю. Нарешті дочекались. Верховна Рада схвалила скорочення кількості депутатів від 450 до 300 в першому читанні. За проєкт закону про внесення змін до статей 76 та 77 Конституції України проголосували 236 нардепів. Перехідні положення законопроєкту передбачають, що Верховна Рада, обрана до набуття чинності цього закону, продовжує виконувати свої обов'язки. Щоб законопроєкт став законом, необхідно не менш ніж 300 голосів парламентарів у другому читанні. Голівудські акторки Кіану Рівз потрапив в шкільний підручник зі всесвітньої історії за 10 клас на 58-му сторінку. Актор, якимось чином опинився в розділі про США після Першої світової війни, на знаменитій фотографії «Обід» на хмарочосі з будівельниками на Балці. Фото зробили ще в 1932 році. Однак уважні українці помітили на світлині зірку екранів нашого часу. До 11 роботяг непомітно приєднався і Кіану Рівз. Видно, що картинка насправді була відредагована. Хтось із користувачів мережі підфотошопив туди знаменитий мем «Сумний Кіану» з сидячим на лавці актором. Однак автор Іван Щупак та редактори підручника цього не помітили і в 2018 році випустили його у світ. Книга, до речі, була рекомендована Міністерством освіти і науки України. Українці витрачають майже половину доходу на їжу. Наша країна зайняла 93-те місце зі 100 в рейтингу за видатками на харчування, який складає Міністерство сільського господарства США. В середньому українці витрачають 42% своїх доходів на їжу. Більше витрачають громадяни Уганди, Казахстану, Анголи, Бангладешу та Нігерії. А очолюють рейтинг США, Сінгапур, Велика Британія, Ірландія, Канада, Швейцарія, Австралія і Австрія, жителі яких витрачають на їжу менше 10% своїх доходів. Легкоатлет із Чорноморська Владислав Шепелєв виграв 2 медалі на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів. Змагання проходили в Сумах з 3 по 4 лютого. У свої 18 років Владислав став переможцем в потрібному стрибку. Йому вдалося перестрибнути 15 метрів 64 сантиметри. Це на 3 сантиметри вище за норматив для відбору на чемпіонат світу. Такий результат чорноморський спортсмен показав у першому та третьому стрибках. Чемпіонат світу відбудеться влітку в Кенії.